попередніх відео я вже говорив про те, що світ зміниться. Світ вже ніколи не буде таким. І колишні лозунги, спічі, ніколи знов сьогодні не просто втрачають силу, вони набувають зовсім іншого значення. І причина цього – оголеність світу. Нездатність протистояти народженню військових загроз та загарбницьких планів. 77 років тому була створена Організація Об'єднаних Націй, яка замінила Лігу Націй, що існувала впродовж 1919-1946 років. І я не хочу проводити аналогії, применшувати чи критикувати діяльність ООН. Я просто хочу зрозуміти, чому світ такий вразливий. Чому у 21 столітті ймовірність геноциду, знищення народу, вбивства дітей знову стало жахливою реальністю? Чому українські діти сьогодні бачать те ж саме, що бачили їхні діди та прадіди 80 років тому? Я для себе виділив три особливих моменти, на яких хотів би зупинитись. Перший момент – це виховання і використання агресивної ідеології у формуванні молодої людини. І тут потрібно розуміти, що таке агресивна ідеологія. На мою думку, це шовінізм. Він у майбутньому повинен бути викорінений повністю. Шовінізм – це ідеологія, суть якої полягає в пропагуванні переваги одного народу, нації над іншими народами, з метою обґрунтування свого права на їхню дискримінацію або пригнічення. У своїх агресивних формах може проявлятися в агресивній формі націоналізму, войовничого патріотизму, у поєднанні з авторитаризмом, пропагандою ідей національної винятковості. До речі, це можна було передбачити. І можна було побачити неозброєним оком, наприклад, відношенням до Другої світової війни з точки зору європейської системи цінностей та цінностей, на яких виховувалося сучасне російське чи білоруське суспільство. Спочатку відродження посттоталітарної ідеології, корені якої знаходились під покривалом відношення до результатів Другої світової війни. Такими лозунгами можемо повторити применшенням ролі окремих народів, роль СРСР як світового месії, а Росії як основного переможця. Пізніше з'явилися заборони на порівняння Сталіна з Гітлером і фактичні заборони на дослідження ролі СРСР у розв'язанні Другої світової війни. Саме нерозуміння причин, нерозуміння наслідків, нерозуміння уроків розвили усвідомлення своєї винятковості та переваги над іншими. І тут ми підходимо до наступного важливого моменту – роль засобів масової інформації – та релігії. Саме вони є інструментами розповсюдження псевдопатріотизму. Заангажовані ЗМІ позбавили простого пересічного громадянина здатності мислення. Вони стереотипізували і спотворили правду. ЗМІ стали монополістами права на істину і при відсутності альтернативи, опозиції, виховання молодого покоління перетворилося на фанатичне зомбування населення. Як не парадоксально, але у сучасному інформаційному світі саме ЗМІ стали причиною сучасних подій в Україні, а у минулому – Сирії, Грузії, Чечні, Афганістану. Саме засоби масової інформації підмінили одвічні поняття свободи, демократії та вільного розвитку, поваги до національної ідентичності. І третій момент я вбачаю міжнародному шантажі ядерною зброєю та розвитку світової корупції, яка, як ракова пухлина, охопила міжнародні організації, що були покликані захищати світ від подібних явищ. За це сьогодні українці розплачуються своїм життям. У майбутньому світі будуть жити нові покоління, наші діти, онуки. Яким буде той світ? Тому не потрібно нових лозунгів, не потрібно виступати за мир, потрібно виступати проти війни, реальними діями. І я вірю, світ зміниться. І дійсно вже. Ніколи знов. В одному із своїх перших відео я говорив про Нюрнберг 2, суд над комуністами. І я вірю, буде Нюрнберг 3, над злочинами російської агресії проти вільного народу України. Я щиро вірю в майбутнє. Я вірю в майбутнє України. Слава Україні!